Вітаю в ефірі «Тема дня». В Україні четвертий день поспіль фіксуються антирекорди щодо поширення коронавірусу. Про це сьогодні сказав на брифінгу міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Тому міністерство вирішило максимально посилити контроль за дотриманням карантину. Між тим, станом на 10 ранку 19 червня в Миколаївській області виявлено 11 нових підтверджених випадків COVID-19. Таким чином, всього в області зареєстровано 349 підтверджених випадків COVID-19. З них працівників, серед тих, хто захворіли, працівників закладів охорони здоров'я – 57. Про те, чому зростає кількість захворювань, яких заходів безпеки слід дотримуватися, незважаючи на послаблення карантину, говоримо з нашим гостем. Олександр Ігнатенков, голова обласного штабу з ліквідації наслідків медико-біологічної надзвичайної ситуації природного характеру, пов'язаної з поширенням коронавірусної хвороби. Вітаю вас. Доброго дня. Ну, спочатку ще одна цитата, точніше, пряма мова. Кабінет міністрів продовжив дію адаптивного карантину до 31 липня, враховуючи зростання кількості хворих на COVID-19. Ослаблення карантинних заходів багато хто сприйняв як скасування карантину, тому і маємо сумні результати. Про це 17 червня під час засідання уряду сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Ми розглянемо запропонований Міністерством охорони здоров'я оновлений підхід до адаптивного карантину, який передбачає можливість посилення карантину в певних, в окремих регіонах. Наголошую, якщо цього вимагатиме ситуація, тоді буде використовуватись ось ця методика по посиленню карантинних заходів. Ми також сьогодні розглянемо і приймемо в постанові зміну графіків початку роботи в окремих сферах і галузях за пропозицією Міністерства економіки. Для чого? Для того, щоб розтягнути в часі години пік, коли маса людей в один час перед 9 годиною, як правило, рухаються на роботу і завантажують громадський транспорт. Важливо розтягнути тим шляхом, рухались деякі з країн Європи. Для України це також прийнятний варіант, коли години початку роботи для різних галузей і підприємств будуть розтягнуті з 8 до 10 і пізніших годин. Окрім цього, сьогодні ми чітко зафіксуємо ті заборони, які діють впродовж карантину. Наприклад, вимога ходити в масці в приміщеннях або обмеження щодо кількості пасажирів у транспорті. Уряд розуміє, або такого вимагати, людям потрібно створити відповідні умови, за яких вони зможуть дотримуватись карантинних обмежень. Тому звертаюсь до міських голів, випустіть максимальну кількість громадського транспорту на маршрути. За необхідності розробіть нові маршрути. Але люди не повинні стояти в чергах та їхати в переповнених задушливих маршрутках. Це ваша відповідальність. І перевізників, які таке допускають. Що йдеться в Україні про збільшення кількості тих, хто інфікувалися? От я простежив ситуацію по Миколаївщині на основі офіційних повідомлень, котрі щодня, майже щодня з'являються на сайті обласної державної адміністрації, починаючи з 5 червня, 0, 2, 0, 0, 0, і ось вчора і сьогодні плюс 15, плюс 11. І з чим конкретно пов'язано те, що на Миколаївщині збільшилась кількість підтверджених випадків? Ну, ви звернули увагу, що лише тільки за останні два дні. Ми звернули увагу трохи раніше, фактично з понеділка, з 15 числа. За медичною допомогою стало більше звертатися людей, яких встановлено діагноз ковід або підозрено ковід. Там вже пішло їх там 15, 18, 26. Тобто вже з понеділка ми зафіксували тенденцію до зростання даної патології на нашій території. Це кількість тих, хто звернулися? Це кількість звернувшихся. А раніше було менше? Раніше було менше, раніше було 6, 5, 8, було максимально 8. От, а це саме останнім часом. Два-три рази одразу збільшили. Да, фактично в три рази, бо якщо в 23,6, то вже в 4 рази фактично вище. На нашу думку, це перш за все пов'язано саме з тим, що ви сказали, що відмінивши, послабивши карантинні заходи, населення це сприйняло як відміну карантину. Це цитата прем'єр-міністра, але я підтримую. Так, я також підтримую, тому що я також мешканець міста Миколаєва.
І бачу, що на сьогоднішній день відбувається в громадському транспорті, в магазинах, на ринках. Я, до речі, от буквально сьогодні недавно пересвідчився в тому, як миколаївці ставляться до обмежень. Далеко не всі їх дотримуються. Можемо проілюструвати паралельно на відео і поговоримо про те, власне, чому так сталося, чому дійсно люди розслабилися в маршрутках, в електротранспорті, в магазинах, установах. Люди, багато людей без масок. Не можу сказати відсоток, але їх буде видно і на цьому відео. Чому так сталося? Люди дійсно не зрозуміли, що послаблення – це не відміна? Ну, тут можна сказати так, дві складові. Перше, то, що на сьогоднішній день всі дуже добре стосуються інтернетом і тими публікаціями, які на сьогоднішній день є в інтернеті, в виданнях. На сьогоднішній день з'явилося дуже багато публікацій, що коронавірус – то міф, то неправда, що пандемії немає, то все видумка. Якщо можна згадати не так давні минулі часи, що стосувалося ВІЛ-інфекції. Також люди не вірили. Але на сьогоднішній день ми чітко знаємо, що є вірус імунодефіциту людини, який викликає СНІД. Я думаю, що це так само буде і з коронавірусом. Що на сьогоднішній день, мало того, що люди втомилися від тих заходів, досить таки жорстких заходів, які були впроваджені в державі, але вони дали свій позитивний результат. І на той момент, коли дотримувалися всі протиепідемічні вимоги, коли люди ще, ну скажімо так, остерігалися, боялися коронавірусу, ну, згадайте, дощодавно всі, заходячи в супермаркет, мало того, що були всі в масках, ще навіть ні з ким не підходячи до товару, всі обробляли руки антисептиком. Навіть тоді я зустрічав людей без масок. Були одиничні. Сьогодні це всі. Я навіть в деяких супермаркетах вже не бачу тих антисептиків, які там раніше стояли. На сьогоднішній день мене зупинили в одному тільки міському транспорті, запропонували вдіти маску, і в одному лише супермаркеті сказали ні, без маски не заходьте. Будь-який інший магазин, навіть ті магазини, які відкрилися останніми, тобто побутові товари, там, будівельні товари, там також немає на сьогоднішній день. Люди не дотримуються. Якщо продавці ще якось дотримуються, якось, тому що неодночасно також бачив, що щиток піднятий, маска попідніс. Дихати складно. Я розумію, що дихати складно, але ще складніше помирати. У нас, ну, показували, у нас 7 осіб померло, може саме це і це добре, що тільки 7. Це були справді важкі, їх за їхнє життя дуже довго боролися, але ми не мали того прикладу, який був в Італії, коли пізно введені були протиепідемічні заходи, і вони отримали дуже високий показник саме літальності від коронавірусу. Я саме хотів спитати, порівнюючи з Італією, там вони наче насміхалися так, на загальному державному рівні над коронавірусом. А у нас тепер щось подібне починається. Да, у нас саме і професор Голубовська саме так і каже, що в Україні під процес починає набувати італійського сценарію. У нас також люди починають насміхатися, але ми можемо мати наслідки такі, як мала Італія. І на сьогоднішній день ніхто не може заперечити, що там та кількість померлих людей була саме пов'язана з ковідом. Тому що одночасно така кількість померлих не може бути пов'язана з тими природніми факторами, які там на сьогоднішній день в інтернеті розказують, що люди, вони все рівно померли. Природні, ну, так, вибачте, все рівно ми кожен помремо, все рівно. Тільки кожен помре в той час, який треба, а не природнього одночасно. Ви згадали про маски в тому числі, ну, про заходи безпеки обов'язково ще додатково спитаю. Хочу повернутися до цієї теми. Ще коли тільки починався карантин, я бачив і на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я, що маску слід вдягати лише тому, хто працює із зараженим, або тому, хто вже захворів. Оце питання постійно виникає. Тут додалися
як додатковий привід носити маску, те, що ти не можеш бути впевнений, чи не захворів вже ти сам, і можеш бути розносчиком, так, інфікувати інших. Чи здатна маска захистити? Чи тільки оточуючих від тебе, чи тебе від хворого також? Маска здатна захистити і тебе від оточуючих, і оточуючих від тебе. Просто різний ступінь ефективності. Різний ступінь ефективності. Крім того, справді маску треба використовувати лише стільки, скільки до неї по інструкції. Різні маски, різні респіратори. І тільки, скажімо так, якщо вона сказана, що це одноразова маска, то якщо ти її зняв, то ти її вже в другий раз не вдягаєш. А у нас, я звертав увагу, що у нас деякі люди ходили в таких масках, що їх вже як підлогу мили. Тут ще одна проблема. На сьогоднішній день дозволено використовувати маски, які люди самі шиють. Не дозволено. По документам. Я просто не розумію, дозволено. Дозволено, так. В медичній масці або в масці виготовлено самостійно. Тобто самостійно, з кількох шарів. Можна виготовити маску з поліетилена, яка не буде пропускати геть ніякого кисня. А можна її виготовити з мішковини, з дірюги, через яку буде пролітати все. Я вважаю, що це також одна з тих причин, що у нас почала зростати захворюваність. Маска має бути маскою, яка забезпечує безпеку як самого людини, так і оточуючих її. А конкретніше тоді? Якщо людина сама здатна виготовити маску? Є чітко прописані вимоги, вони відомі, скажімо так, дуже давно, ще за тих часів, коли люди самі собі справді виготовляли маски, не тільки в побуті, але й медичні працівники. Це має бути мінімум чотиришарова марлєва маска, мінімум. Якщо вона буде шестишарова, буде ще краще. Всі забули за так звані матно-марлєві маски. Ще проходили на навчаннях початкової цивільної оборони. Є маски, які сьогодні випускаються, до кожної до них йде вимога, технічні умови її використання. Вона може використовуватися там 6 годин, може використовуватися 2 години. Є респіратори також різні є. Є респіратори, які використовуються на будівництві проти пилу. Вони в даному випадку ніяк не підходять. Є респіратори, які використовуються, можуть, у лікувальних закладах і також людьми, які захищають від бактерій та вірусів. Це класи FFP2, вже 3 то вище. Я розумію, що на сьогоднішній день в респіраторі виходити дуже-дуже важко. Чи є сенс по вулиці ходити в масці? По вулиці немає сенсу ходити в масці, саме по вулиці. Але на сьогоднішній день постанови Кабінету міністрів вказано, що в усіх громадських місцях людина має знаходитися в масці. Тобто там, де безпосередній контакт з іншим людьми. Проходячи по вулиці, проходячи повз зупинку або через зупинку, зайдя на зупинку, ви знаходитесь в громадському місці. Ви там маєте бути в масці. Щоб кожного разу її не знімати, не вдягати, я ще раз повторюю, маску зняв, вона вже не придатна. Тому що можуть потрапити руки. Тому вдів маску, якщо вдів, то вже будь в ній хоча б 2 години, потім обережно зняв і знову ж таки не викинув її кудись. Мають бути місця, куди їх, там, де їх накопичують. Якщо це людина сама, будь ласка, поліетиленовий пакет в сумочку. Знову ж таки, приходимо, викидаємо її в смітник, побутове сміття. А є у нас місця для... Для медичних працівників, для медичних закладів, вони створені. Хоча для тих, хто супермаркети, там, де велика кількість, Просто по вулиці таких місць немає. Для громадян, відверто кажучи, ні. Хоча маска розпадається в природі так само, як і пластик, більше 100 років. Це також... Фактично важко переробляють сміття. А вона ще і є біологічна. Якщо на ній вірус, так, вона ще є, то невідомо, біологічна. Скільки він виживе. Виживе довго, тому що людина дихає, там підвищена вологість, і в цій масці вона не так хутко висихає. Вірус може там досить таки довгий час зберігатися.
За даними Центру громадського здоров'я, в Україні протягом останньої доби лабораторно підтверджено 921 випадок COVID-19. Про це сьогодні на брифінгу сказав Максим Степанов, міністр охорони здоров'я. У нас черговий антирекорд. За минулу добу захворіла 921 особа. З них 64 дитини та 161 медпрацівник. Було госпіталізовано 182 особи. Зафіксовано 19 летальних випадків. При цьому одужало 586 пацієнтів. Загалом за весь час пандемії захворіло 34 984 людини. Вже протягом майже 10 днів я кожного ранку, оголошуючи ці цифри, спостерігаємо ми ріст захворюваності. Кожного ранку ми звертаємось до вас щодо дотримання тих правил, які встановлені в країні. Сьогодні ми будемо ініціювати зі сторони Міністерства охорони здоров'я максимально жорсткий контроль щодо дотримання тими чи іншими закладами умов карантину. А саме, мова йде про транспорт, в якому користуються люди, переїжджають, абсолютно не одягаючи маски, не користуються засобами захисту. Мова йде про деякі супермаркети, в яких перестали повністю дотримуватися соціальної дистанції, в яких не користуються масками, і ви все це самі можете бачити. Ми вважаємо, що повинні жорсткі обмеження почати вводитися в певних регіонах в умовах адаптивного карантину. Міністр повторив практично те, про що ми говорили. Я хотів поцікавитись, на засіданнях штабу, яким ви керуєте, чи порушується питання контролю за дотриманням заходів безпеки? Я не за те, щоб за кожною людиною ставити поліцейського і карати в разі чого. Але, може, якщо така розслабленість може десь додатково нагадувати, можливо, посилити контроль безпосередньо за перевізниками, щоб вони не пускали без масок? До речі, сьогодні відбулося засідання штабу. Не в повному обсязі, а так, невелика кількість була залучена представників, на якому було прийнято рішення, фактично створено оперативні групи. Саме з членів штабу, які з сьогоднішнього дня якраз займуться питанням. Контролем це важко сказати, бо контролюючі функції... Це, скажімо так, моніторинг. Сьогодні вже мають бути перевірені деякі маршрути, як в місті Миколаєві, так і по області. На завтра планується виїзд по області до тих міст, там, де підвищена захворюваність, там, де на сьогоднішній день, тут вже можна назвати конкретно, Вознесенське направлення, Южноукраїнськ, Первомайськ, Коблівська зона. По Южноукраїнську то окрема тема, бо там на сьогоднішній день дуже висока захворюваність, то там будемо окремо займатися. Промоніторити, який стан під час перевезення, хоча ми це вже бачили, але ще раз нагадати людям, як пасажирам, так і водіям, а тоді вже власникам тих маршрутів, перевірити, подивитися, що відбувається в супермаркетах, на ринках, на зупинках. Це буде не одноразова акція. Планується цю повторювати в якийсь певний час, поки не приведемо до якоїсь тями людей, не вернемо хоча б ті рамки, які були до цього. Тому завтра у когось вихідний, хтось поїде в Коблів купатися в морі, ми поїдемо займатися роботою. Щодо Южноукраїнська казав, на сьогоднішній день у нас основним, скажімо так, джерелом проблем є саме місто Южноукраїнськ, там найвищий рівень сьогодні захворюваності. На сьогодні там вже заповнена лікувальна мережа стаціонарна, який був відведений під ковід, вже заповнені. І хворі з середньої ступені важкості вже будуть госпіталізуватися до Первомайської лікарні. Важкі хворі будуть госпіталізуватися до нашої інфекційної лікарні.
Ми, скажімо так, казали, що у нас немає фактично захворюваності, у нас до цього заповненість ліжок не досягала 20%. Зараз ми кажемо, що... Це йдеться про тих, у кого є підозра. Це підозра і хворі на ковід. Підозра і хворі. Ну, да. Тобто просто так тут і не потрапляють? Ні, ні. Це саме підозра і хворі. На сьогоднішній день Южноукраїнськ вже має повну навантаженість. На Миколаївщині станом на сьогодні 349 було підтверджених випадків. Це близько 1% від загальноукраїнських даних. Чому така різниця? Чому в деяких областях і досі немає підстав для, ну це зокрема північ-захід, підстав для послаблення карантину? Це кордон з частиною європейських країн? Ну якщо ви пам'ятаєте, у нас наша область остання, в якій був, яка довго трималася, там де був зареєстрований перший випадок. На сьогоднішній день, ну, щойно відбувався аудіовідеоселектор з Києвом, де були посадені всі областя і звітували, скільки у них, наприклад, контактних, скільки в області приїхали людей із-за кордону. Якщо в нашій області на сьогоднішній день близько 5000 осіб, які повернулися із-за кордону, і були в контакті з хворим, ну, це сума йде сумарно, тому що вони підлягають спостереженню дій вдома, або обсервація, або самоізоляція, тому ця цифра постійно контролюється. По деяким областям на сьогоднішній день вже з тими, що зняти з контролю, що вже за ними не ведеться спостереження, на сьогоднішній день знаходиться 17 тисяч під спостереженням. Тут багато факторів. Тут імміграційні, скільки виїхало людей за кордон, скільки повернулося. Відразу, яка була інтенсивність під процесу, скільки захворіло, тому від цього зростає кількість контактних. Наша область була одна із самих в цьому плані благополучних. У нас було все досить таки спокійно. Хоча, я ще раз повторюю, що на сьогоднішній день ми набуваємо тенденції до різкого стрибка. І не виключаю можливості повернення карантинних заходів в нашій області. Тому що планується, ну, є вже проєкт постанови Кабінету міністрів України, яка, хоч і за все, буде опублікована 22 числа. Там вводиться ще один критерій до пом'якшення. На сьогоднішній день, навіть на сьогоднішній день ми під ті критерії вже не підпадаємо. Ми не підпадаємо по дослідженням. Якщо буде така тенденція до захворюваності, ми скоро випадемо із захворюваності. А це є прямий шлях до введення карантинних заходів. Тобто до посилення? Так, да, до посилення. Ну, на сьогоднішній день планується, на цьому наголосив головний державний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Він сказав, що він дає право головним державним санітарним лікарям територій визначати, в чому має бути посилення. Чи то будуть закриті лише спортивні і якісь розважальні і торгівельні. Чи то буде закрити, наприклад, обмежено в чомусь театри, там, скажімо, кінотеатри, хоча вони до сьогоднішнього дня ще не працюють і тільки розглядається питання. То на кожній території індивідуально буде розглядатися питання. Але ж треба пам'ятати, що у нас є зона оздоровлення відпочинку, куди на сьогоднішній день досить таки багата кількість людей приїздить. Це незважаючи на те, що дитяче оздоровлення на сьогоднішній день ще не розпочалося. І знову ж таки, як каже пан Степанов, що ймовірність розпочати оздоровчий сезон для дітей в Україні, ймовірність дорівнює нулю фактично. З таким підвищенням інтенсивності і підпроцесу. Але їдуть дорослі, їдуть з дітьми, їдуть з тих територій, там, де на сьогоднішній день досить такий високий рівень захворюваності. Державою не передбачено моніторинг тих, хто в'їжджає на територію, тим більше у нас на сьогоднішній день обмеження зняті. Ми не можемо обмежити право людини на вільне пересування. По регіонах? Так. Якщо трапиться, не дай Боже. На Миколаївщину. Да. Якщо трапиться, тоді да, будемо вставляти пости, тоді вже будемо. Але дуже б не хотілося доводити до такого.
У нас залишається мало часу. Є ще один відеоматеріал про реакцію місцевої влади. 12 червня на сесії Миколаївської міської ради депутати затвердили міську програму щодо запобігання розповсюдженню коронавірусної хвороби COVID-19 на території міста. Пряма мова Тетяни Шуліченко, директорки департаменту економічного розвитку міської ради. На сьогодні ми розробили дану програму як комплексний план у разі загострення ситуації з коронавірусом, оскільки на сьогодні здійснюються заходи в рамках міських цільових програм, що стосуються коронавірусу. У разі загострення коронавірусної інфекції, да, або другої хвилі поширення коронавірусної хвороби, якщо така буде, буде комплексний план, який дозволить використати ті заходи, які там передбачені, оскільки не всі заходи на сьогодні є в діючих комплексних програмах. Програма, відповідно до паспорту програми, 87 мільйонів. І останнє запитання, у нас буквально півхвилини. Ви сказали про те, що разом із колегами усі члени штабу будуть моніторити ситуацію, чи порушуються, чи дотримуються правил. Скільки вас у штабі і чи будуть долучатися до вас інші представники інших служб? В штабі нас дуже багато. У нас в штабі, до штабу входять всі керівники управлінь, відомств і служб, які існують на території Миколаївської області. В даному випадку, ні. В даному випадку до цих груп увійдуть в першу чергу ті служби і відомства, які мають право контролю, державного контролю. І також представники... Тобто разом з вами будуть моніторити? Так, да, да, тому що перший раз будуть тільки попередження. На других виїздах вже буде задіюватися силовий, скажімо так, ну не той силовий заламувати, а да, складання протоколів, направлення протоколів до суду. Дякую. Дякую вам за цю бесіду. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.